Свято першодзвоника на Кіровоградщині проводили онлайн та офлайн. Формат обирали школи, сказала директорка обласного департаменту освіти Ельза Лещенко. Безпосередньо батьки вирішують разом з педагогічним колективом школи, а педагогічний колектив з засновниками безпосередньо з територіальними громадами рішують, яким чином буде відбуватися навчальний процес. Відповідна постанова Кабінету міністрів. Навчальний процес в Україні і, зокрема, в Кіровоградській області повинен починатися, і він розпочався з 1 вересня сьогодні і закінчиться 30 червня 2023 року. У 454 школах Кіровоградської області навчатимуться понад 96 тисяч дітей, серед них 8 тисяч першокласників. На 1 вересня 28,5% шкіл вирішили, що учні навчатимуться очно, 35,5% матимуть змішану форму, майже 36% – дистанційну. Форму навчання у кожній школі можуть змінювати протягом навчального року. За інформацією директорки обласного департаменту освіти, з 454 шкіл Кіровоградщини укриття є у 372, це 81%. З 322 дитсадків укриття є у 186, це 57%. Укриття є у всіх професійно-технічних училищах, їх 18. З 11 закладів вищої освіти з укриттями 10. В приміщенні має бути освітлення, крім того, має бути аварійне освітлення, необхідні запаси питної води, технічної води, каналізації, медична аптечка має відповідно бути, крім того, місце для сидіння, має бути вентиляція, товщина стін відповідає, чи 1,5-2,5 кирпича, чи бетонні блоки. Для розрахунку місткості укриттів плановано відповідно ДБН 0,6 метра на одну особу. Якщо укриття ховається більше 50 осіб, необхідно другий вихід.